Ми вже проводимо його поспіль четвертий раз. Кожним разом все більше і більше бажаючих до нас приїхати на свято, на організацію турнірів, які проводить наша організація. В цьому році ми зробили змагання на дві вікові категорії. Це діти 2008-2009 рік, які в нас грають в сквері Франка, і діти 2004 року, які грають на спортивній школі нашій першій. За лічені хвилини на полі гратимуть молодші хлопці з Миколаєва. Для них це дебютні змагання і крок до великого футболу, впевнений наставник команди. Це для них новшество. Я хочу, щоб вони виросли в хороших футболістів, в хороших людей. Пускай рождаються у нас нові Шевченко, нові Блохіни, Литовченко, ну і Коноплянки. Я тільки буду рад за них і що ми маленьку лепту вносимо в їхнє виховання і становлення як футболісти. Заодно з тренером і гравці. Семирічний капітан миколаївської команди Артем ставить перед собою найвищу планку. Хочу стати хорошим футболістом, вирівнятися на лучше. Не хочуть осоромитися футболісти з Хмельниччини. Будуть доводити, що заслуговують на першість. Показати, що ми сильні. Восьмирічний Сергій із «Новатора» вже встиг оцінити рівень суперників. Впевнений, виграти буде нелегко. Змагання вже почалися. Суперники не слабі, сильні. Ну, може, постараємося виграти. Щоб виграти, треба відбирати м'ячі, ну, бити по воротах і надіятися, щоб виграти. На медалі розраховують і один.